Такий вигляд має громадський туалет на Дальньому пляжі в Тернополі. Це приміщення з трьома перегородками та отворами у бетонній підлозі, каже відвідувач пляжу Тимофій Соловйов. Я коли ще підійшов, то почув цю вонь, страшну вонь. Ні дверей, ні вікон, навіть немає нормального підходу до туалету. Тетяна Козлова приїхала до Тернополя з Сум. Про умови в туалеті каже так. Нема ні туалетної бумаги, ні води. Ну, треба хоча б або руки вимити. Хотілося, щоб в туалеті були кабінки. Тернопіль – це дуже велике, гарне місто. І хотілося б туалети мати такі ж гарні. За санітарний стан цієї вбиральні на Дальньому пляжі відповідає орендар Олександр Івасишин. Телефоном чоловік розповів. Він кожного дня прибирається, він два рази в день. Кидаються спеціальні таблетки, там розчини спеціальні робляться, щоб забирати той запах. Таке як туалетний папір, такого нема, тому що люди його просто крадуть. Пробували ставити, ми ставили там розчини, але приходимо через два дні і просто покрали. Андрій Курба працює на Дальньому пляжі інструктором з греблі на байдарках. Каже, користується цим туалетом щодня. Він вже доволі старий, ну, можна побачити по цьому. І навіть те, що його чистять чи ні, то багато ролі вже не грає. Зараз на Дальньому пляжі проводять реконструкцію припляжної ділянки. На це з державного бюджету та бюджету міськради виділили 51 мільйон гривень. За ці гроші, зокрема, облаштують і нові громадські вбиральні, каже речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Вже прокладено мережу водовідведення і водопостачання, і також має бути облаштована дві громадських вбиральні. Ці роботи мають бути виконані цього року. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.